Цього року в рамках керівництва міністерства і керівників церковів, які входять тут, ті, які, наприклад, працюють з документами, поховати і так далі. І це було принизливо. Дійсно важлива тема. Я хотів би трошки задіти в ракурс зайти. Ну, пам'ятаєте, перед 14-й рік воєнні події на Майдані. І якраз ті 14 автобусів, які тоді ще внутрішні війська забрали добровольців на навчальний центр «Старе» для підготовки і як можна швидше відправки в зону точащі антитерористичного об'єднання. Я хочу сказати, що серед них були дівчата. До речі, не тільки дівчата, ті, які виконували місію там санінструктор, куховар там чи зв'язківець, такі інші. Серед них були і такі почесні професії, які, ну, як часто про них багато не говорять, і фотознімки їх затушовують, мається на увазі снайпера. І хочу сказати, що вже ще з тих самих подій, коли мова йшла про ризики, особливо для життя, вже тоді стало відомо командування Національної гвардії про роль місця жінки, і не тільки в поліцейському колективі, не тільки в більш цивільному колективі, а саме військовому. Хочу сказати, що дуже активно перетворення щодо впровадження гендерної інтеграції і інтенсивно Національна гвардія розпочалися на середині 2017 року, де було прийнято рішення саме структуризувати цю систему. І у нас як військових є наказ, і треба було виконувати так. Була чітко створена структура, був призначений радний командувач з питань гендерної інтеграції. Була створена структура головного управління, служба, теж на гендерної, до речі, рівності, яка опікується цими питаннями по всій вертикалі до підрозділу включно. Були внесені зміни відповідні нормативно-правову базу, мається на увазі і клопотання за нашою ініціативою наказ міністра внутрішніх справ щодо призначення на всі без виключення посади, які були обмежені в той час. На сьогоднішній день таких обмежень немає. Більш того, за ініціативою односторонного генерального підрозділу Національної гвардії були внесені зміни, в тому числі і моє доступне командувачу з цих питань. І також пішло по цепочці до начальників управлінь територіальних, командирів бригад, полків, підрозділів та інше. Більше того, були повноваження відповідно до доручення командуючого, призначення повноваження посадові особи, які виконують ці функції підрозділу частини. Була налагоджена звітність в цьому питанні. Більше хочу сказати того, що якщо брати, починаючи з 2017 року і станом на сьогодні, то відсотковому відношенню кількість жінок Національної гвардії значно збільшилось. Якщо ми там до 9% добавили, зараз у нас звичайно нехай 25% поліції, ну 11% у нас є, і ми в цьому напрямку рухаємося вперед. Об'єктивно кажучи, в тому стані, в якому зараз знаходиться країна, а в стані війни з агресором Російської Федерації, ну, здавалося б. Ну, яка жінка собі може дозволити навчатися у вищому військовому навчальному закладі? Ну, я маю на увазі нашу національну академію. Я хочу вас проінформувати, що в цьому році конкурс серед бажаючих і ті, які пройшли, був більше, ніж 3 чоловіка на місці. Ну, і ще більше хочу сказати, що з 2014 року у нас 110 майбутніх офіцерів, і в цьому році я приймав участь в розподілі жінок за спеціальністю зв'язківець, філолог, офіцер з організації «Дозвілля». Я хочу сказати, що всі налаштовані на серйозну військову кар'єру. І не тільки питання заключалося в місці там, служби і такі інші. Всі готові були виконати там, де є вакансії в країні, і де є завдання, де є необхідність і ще інші спеціальності. Це дуже, так би мовити, на сьогоднішній день у нас не може не радувати. Декілька слів хотів би сказати, що у нас Національна гвардія за останні 2 роки серйозно створена система проведення практичних тренінгів. Ну, от, більше хочу сказати, що вперше в цьому році під час навчальних практичних зборів
акредитувалися два рази в рік Національної гвардії, були проведення. Більше часу було виділено на проблематиці гендерної інтеграції військового колективу саме на цей предмет, де генерали, командири частин, а саме, я б сказав, еліта або керівництво Національної гвардії приймало активну участь в форматі тренінгів, в форматі запитань та відповідей, в форматі дискусій щодо проблематики цих питань. І як наслідок, я ще раз підкреслюю, як таких проблем Національної гвардії немає, а кількість відсотковому відношенні військовослужбовця жінки або гвардійки, воно у нас є наміри на те, що це військовим питанням буде зростати. Ну і я думаю, зовсім не так довго і в Національній гвардії з'явиться свій генерал. Дякую. Вибрала свого хобі рукопашний бій. Мої батьки сказали, добре, тебе все вийде, починай. І ніхто не думав, що я досягну великих успіхів у цьому. Але я досягнула, я стала майстром спорту міжнародного класу по рукопашному бою і входила в національну збірну України. Знаєте, все життя займаюся спортом, починаючи там з чемпіонки у горах, да, чемпіонки областей, чемпіонки Європи. Будучи вже в Національній гвардії, у 2012 році я їздила на чемпіонат міру по кікбоксу, і теж завоювала перше місце. У 2013 році я виступала. Вже тоді я розуміла, яким я хочу бути. Начфізом, начальником фізичної культури спорту у Національній гвардії. Це була моя мрія. І коли я прийшла до Національної гвардії, до начальника фізичної підготовки спорту, я кажу, я от спортсменка, я хочу бути як ви. Я хочу бути начальником фізичної підготовки. Він дивиться на мене, каже, ну ти ж дівчина, хто тебе візьме? Я кажу, але я хочу, я можу, я буду навчатися. Мені сказали, ну, може, прийде час і ти колись станеш. Мене взяли до Національної гвардії, я мала освіту зв'язківця і стала зв'язківцем. Я сиділа за комутатором, дзвонила, з'єднувала дзвінки. Але мені я в мене збиває, я все робила для того, щоб досягнути свого успіху. І коли моїй дочці було вже півтора року, мені подзвонили і сказали, що є посада в Національній гвардії, інструктор з фізичної підготовки і спорту. Я не роздумуючи вийшла з декрету, мої батьки сказали, давай ми, тобі буде допомагати усьому. І по теперішній час я працюю інструктором з фізичної підготовки і спорту, займаюся своєю улюбленою справою. Дійсно, для жінок, які будують кар'єру в секторі безпеки і оборони, це виклик, бо вони у нас є першими в цьому секторі. Саме вони прикладають зараз дорогу для тих потенційних майбутніх генералок, які також захочуть за їх прикладом потім будувати свою кар'єру саме в цих структурах. Для чоловіків я б хотіла б сказати в погонах, що будьте мудрими, будьте сильними для того, щоб зрозуміти, що права для жінок не означають, що прав для вас, для чоловіків стане менше. Я люблю, коли працюють команди. Саме в цьому поєднанні ви будете працювати як команда, і це буде дійсно як 1+1 дорівнює 2,5. Ще хочеться побажати, знаєте, що сказати дівчатам. Я спостерігаю, що є на сьогоднішній день в секторі безпеки і оборони, бо я працюю з трьома одразу структурами, незважаючи на те, що я рада ця команда чи Національної гвардії, але що дівчата поділяються сьогодні в секторі безпеки на дві категорії. Це дівчата, які прийшли по інерції сюди, чи пригнали батьки, можливо, чи близько живете до частини військової, чи, можливо, ну, щоб бути поряд з супругом, з чоловіком. Але саме для цих жінок я хочу сказати, що ще у вас є рік-два для того, щоб все ж таки переглянути свої амбіції стосовно служби в формі.
І все ж таки підняти ці амбіції, звертатися до свого командування, до структур, які займаються гендерною проблематикою у ваших інституціях, з запитами про те, що вам не вистачає, про розвиток яких навичок потрібно робити цю роботу, да, для вас в цих структурах, чи можливо якихось умов, чи можливо якоїсь форми вам не вистачає, да, щоб ви як можна краще могли реалізовувати себе в армійських структурах. І до інших жінок хочу звернутися. Ті, які прийшли в сектор безпеки та оборони за покликанням для самореалізації. Я сьогодні є на цій посаді саме для вас і заради вас. Впроваджую цю гендерну політику. Дійсно, ми зробили дуже багато. Бо Національна гвардія сьогодні є, я так вважаю, попереду всіх ЦОВів. І в секторі безпеки, зокрема. Це складність розуміння, це сприймання цією гендерною політикою чоловіками в погонах, і не тільки в погонах, і керівниками, начальниками, так? І опір системи взагалі. І цей опір, я думаю, кожна із нас зараз підтвердить, що цей опір може виглядати дуже широкому діапазоні, починаючи з пліток в широкому діапазоні, саботаж відкритий чи скритий, попередження, а іноді залякування, щоб висували нос туди, куди не треба. Тому хочу нам всім побажати натхнення, терпіння і тієї мудрості і сили впроваджувати цей підхід в наше життя. Бо саме цей гендерний підхід створить нам дійсно той баланс в нашому житті і підніме нашу націю, я вважаю, на той верх, виведе з тої дорожки, з якої ми постійно справлялися зі стресом і виживали. Саме гендерна політика дасть нам путь, коли ми зможемо просто жити найкращим життям. Дякую.